Доброго дня. Мене звати Смакула Роман Іванович. Я поет, пишу вірші, живу в Стебнику. Вийшло мої дві збірки в Івано-Франківську. Готується до видання третя збірка. Звичайно, як завжди, у поетів нема грошей. Тому я звертаюсь до спонсорів. Якщо зможуть допомогти, нехай мені допоможуть. Я родився в Новосибірську. В 66-му році батьки зі мною переїхали сюди. І до сих пір я тут живу. Моя перша збірка вийшла в 96-му році, називалася «Вогонь душі». Вийшла на благодійній основі. Друга збірка вийшла в 2004 році, називалася «Птахи долі». Спонсор був з Великобританії, людина, яка по долі попала в Велику Британію і кожного року приїздила сюди і допомагала людям, була хорошим меценатом. О Божий дар, натхнення від природи, емоції від серця і голови, і муза вже летить до вас такої вроди, такої рими не знаходили ще ви. Сумління тішиться, що виконало спробу. Усе в свій час, спитає він мене в журбі. Я відповім, не відпускай із гробу, але за риму дякую тобі. І мій мобільний телефон 097-18-607-92. Красно, дякую.